Микола – перевізник з багаторічним стажем. На пасажирському бусі працює понад 6 років. Каже, якщо і трапляються нестандартні ситуації, то досвідчений водій на дорозі не розгубиться. Здоров'я кермувальника та стан транспортного засобу перед виходом в рейс ретельно перевіряють. Ранком врач, механік по роботі ГАІ перевіряє. Так що в нас, якщо може бути, то якісь єдиниці. Там водій якийсь молодий. Крім маршруток по місту, в рамках операції «Автобус-2014» ретельно проходять контроль і великі автобуси. До прикладу, німецький МАН курсує містом 21-м маршрутом. При огляді даївці звертають увагу і на безпеку в салоні, і на технічну справність, і на відповідність документів. Загалом за майже місяць проведеної операції представники Державтоінспекції склали понад 140 протоколів щодо неналежного технічного стану транспортного засобу. Дається припис від 10 до 30 днів, після чого здійснюється контрольна перевірка. Якщо відповідні недоліки усунені, то тоді пишеться контрольна перевірка, що якщо вони не усунені, складається протокол за невиконання, дається повторний припис для усунення даних недоліків. Даївці кажуть, кількість виявлених правопорушень відносно невелика. Триватиме операція «Автобус-2014» до 20 липня. Якщо легальні перевезення ще можна якось контролювати, то ситуація на тіньових маршрутах катастрофічна. Полювання на підпільних перевізників працівники Державтоінспекції днями влаштували в районі Маслозаводу та Старокостянтинівського шосе.